Дорогі мої діти, сьогодні у вас велике свято. Ви створили нову сім'ю. Перед вами велике життя і можливості. Нехай ваше сімейне життя несе вам велику любов, щастя і радість. Нехай вас оточують веселі люди. Любіть один одного, поважайте один одного, підтримуйте один одного, і у вас завжди буде щаслива сім'я. Change doesn't happen overnight. Not visible at first. Oh, it's important to hold on, hold on. Ooh, inject your advice to me. Inject your